Нині над ними майорять синьо-жовті стяги. 40 назавжди усміхнених облич. Проте вже лише на світлинах. Мужні, хоробрі та відважні захисники. Уродженці Хуської громади та гордість усієї країни. Бійці, що віддали в боротьбі за незалежність рідної землі власне життя. Назавжди увіковічнені у меморіальних стеллах. Нам треба в нашому місті, щоб всі жителі територіальних громад знали наших героїв, хто загинув за нас, за них, за нас усіх і за нашу державу Україну. Звичайно, що рішення було прийнято і депутатським корпусом. В першу чергу це була ініціатива родин загиблих встановити тут цю алею пам'яті героям загиблим і в перспективі встановити алею слави на кладовищі міському і в кожному селі зробити невеличку алею слави. Алею пам'яті на головній площі міста відкрили цимовихідними. Аби назавжди зберегти пам'ять про героїв, міська рада спільно з родинами загиблих бійців створили меморіал. Цим героям, які загинули, їхнім побратимам, які сьогодні на фронті. Тому що завдяки їм у нас не літають російські ракети і не падають шахеди. Давайте зробимо цю акцію неодноразовим мероприємством сьогодні, так? Да? Об'єднемо честь загиблим героям кожного дня о 9-й годині в цілій Україні хвилини мовчання. Де би ти не був, вдома, в автобусі, автобус має зупинитися. Люди віддали життя найдорогоціннішому в Богу. Вони мали жити. Сотні хустян прийшли, аби віддати шану тим чоловікам та жінкам, що є прикладом незламності духу. Кожен з присутніх тут втратив друга, брата, чоловіка, сина чи просто знайомого. Адже війна торкнулася кожну родину. На прохання нашої волонтерки загиблого військового Кордоса Андрія Вікторія, вона мене попросила забрати в нашу організацію. Ми представники організації громадська організація «Разом до справи» в місті вже зареєстрована. Продовжуєте справу свого чоловіка і по-своєму мстить за його смерть. Ми приїхали, вшанували як організація. Я його підтримувала в цьому. Його вибір я підтримувала. Потрібно. Також представники РТЦК та СП разом з очільником громади Василем Губалем вручили посмертні нагороди за мужність 3-го ступеня родинам бійців, а саме Михайлові Саку, Сергію Коробкіну, В'ячеславу Тодавчичу, Едуарду Марко, Андрію Кордасу і Євгену Цику. Також медаллю за військову службу Україні посмертно нагородили захисників Василя Поповича, Артура Молнара та Олександра Сушкова. Кожен з цих хлопців продовжує обороняти Україну, проте вже з неба. Воля дається нашій державі надто дорогою ціною. Завдяки нашим захисникам ми продовжуємо жити, а наша країна зберігає незалежність.